Слухайте, але попри це, Соловйов, наприклад, каже про те, що, почав порожувати Європі, я просто зараз цитую, новим військовим походом через Альпи, візитом в Мілан і поверненням, як він каже, ісконно русських земель, зокрема Варшава. Як ви думаєте, він сам вірить в те, що він говорить? Ну, я вважаю, що перш ніж про Альпи казати, треба спочатку в Угледарі щось зробити. А там ми ось знаємо, що там відбувалося. Я дуже задоволений, що сьогодні, так чи вчора, Нью-Йорк Таймс оприлюднила насправді всю цю історію, що там відбувалося в Угледарі, тому що це було відомо, і ні виключно військовим це було цікаво, тому що я перший раз про це прочитав в телеграм-каналі Стрілкова. Він там найбільш точно всього писав, що там відбулося. Я тут вважаю, що тут і нашим було б варто це поширювати більш активно. Але зараз, на Заході, я сьогодні в Вашингтоні, тут одна з головних проблем, яка триває, це, певно, там невіра в те, що українська армія спроможна перемогти на полі бою. І кожна така історія, вона, звичайно, повишає цю довіру і повишає наші шанси на те, щоб отримати потрібне нам озброєння. Я на 100% переконаний, що в цьому році буде наступ не тільки там в напрямку Донецьку, а й в напрямку Криму. І я вважаю, що все це відбудеться. Але на Заході зараз, після успіху навколо Харкова, там вони зараз там трохи так знову скепсис, і російська пропаганда розповсюджує чутки і такі наративи, що це все і більш нічого там не буде, і що це вже така рівновага, і що там потрібно перемір'я, застабілізувати лінію фронту, заморозити конфлікт, і все таке інше. Звичайно, що це корисно Москві, і ось вони зараз саме в цю точку там б'ють, і я вважаю, що це така насправді інформаційна погроза. Слухайте, а от розкажіть, будь ласка, вже в такому разі поділіться якимись інсайдами, можливо, ексклюзивом, що вдалося довідатись, з ким спілкувались, що взагалі кажуть про Україну, що в політикумі відбувається в США? Я тут з багатьма спілкуюся. Питання в тому, що зараз є такий дуже поганий наратив, який мені особисто дуже не подобається, це таке прагнення досягнення там певних домовленостей з Москвою. Тобто, якщо повірити в те, що рішуча військова перемога неможлива. Звичайно, вони на 100% вже переконані, що і поразка неможлива, але вони ще й не вірять в те, що можлива перемога. І якщо неможлива перемога, то конфлікт не може тривати там дуже довго. І є втомленість, яка зростає, звичайно, і усім політикам потрібен там певний результат продемонструвати виборцям, і там у того самого Байдена там наближаються вибори в наступному році. Тобто вони дуже стурбовані, що якщо там щось не відбудеться і не буде досягнення миру, то для них це політична, внутрішня політична проблема. Тому вони на 100% будуть зростати там тиск на український уряд і особисто на президента. З другого боку, що мене також дуже цікавить і дуже турбує, це ставлення до Росії і до майбутнього Росії. Бо знову
якщо не вірити в військову перемогу, то найбільш такий реалістичний, прагматичний вихід з цієї ситуації – це домовитись там з умовним там Мішустіним, Кудріним, там Кирієнком про те, що вони припинять війну, позбавиться від Путіна, але що система взагалі буде збережена і там жодних важливих політичних змін в Російській Федерації не відбудеться. І це, звичайно, дуже погано. Тут я сперечаюся не тільки з американцями, а ще й з нашими українськими так званими патріотами, які кажуть, що ось ров з крокодилами і це все. І хай вони там будь-що роблять, і що Російська Федерація може там розпадеться, а може і не розпадеться, але це не наше питання. Ну ось я також на 100% переконаний, що це наше питання. І питання у тому, що якщо не поставити там крапку і не довести справу до кінця, то імперія повернеться. І що можна там досягти там перемір'я там на 10 років, зробити там паузу, але вони потім повернуться дуже зміцненими і підготовленими до нового конфлікту. Тому треба створити таку систему, яка б унеможливила такі події. Треба демонтувати імперію, треба демонтувати систему, треба створити баланс сил всередині Російської Федерації і зробити з неї там нормального сусіда, з яким можна співіснувати. І тут позиція Заходу, звичайно, вона дуже важлива. Східна Європа, вона на нашому боці, Східна Європа, вона все розуміє, вона готова до того, щоб дійти до кінця. А ось Захід ще ні. І військове питання тут головне. А яким ви бачите, ось якою ви бачите ось цю крапку і коли в контексті демонтажу Російської імперії нинішньої? Ну, це саме цим зараз займається наш з'їзд народних депутатів, і це як альтернативний тіньовий парламент Росії, і він зараз створює усю систему законодавства майбутньої Росії, починаючи з Конституції, а також і фундаментальні акти по типу акту миру, о демілітаризації країни, створює основні напрямки там інтеграції до Європейського Союзу, до НАТО, денуклеаризації і всього такого іншого. Але головне і перш за все, це звичайне питання створення, перестворення, так, перезавантаження країни з самого початку і відбудовування взаємодії та балансу сил з регіонами. Я на 100% переконаний, що ми нікого не повинні там утримувати насильно всередині країни. І навпаки, що треба створити нову країну, не перезавантажити Російську Федерацію, а треба створити нову країну, і з'їзд її вже назвав Російською Республікою, яка буде створена, власне, самими регіонами знизу, що вони самі вирішать, хто хоче залишатися, а хто не хоче залишатися, і на яких умовах, щоб це було не так, що там центр там відкине там певне повноваження і скаже там, ну ось там збирайте, що ви хочете. А навпаки, що регіони свідомо вирішили, що ось ця частина наших власних повноважень ми передаємо до центру, тому що нам потрібна там спільна там оборона, спільна інфраструктура, там, ну, мабуть, щось інше.